Добрий вечір. В ефірі новини. В студії Ірина Науменко. Лілія Савицька зробить інформацію доступнішою ще більшій аудиторії. У Кропивницькому під час аварії загинула жінка. Вона переходила дорогу і потрапила під вантажівку. Нині її особу встановили. Це 56-річна жителька Кропивницького, розповів Суспільному начальник відділу слідчого управління Національної поліції в області Костянтин Тарасенко. Ось так виглядає місце аварії на перехресті вулиці Преображенська та Олександрійська у Кропивницькому на момент зйомки о 14-й годині. На перехресті стоїть вантажівка, під нею тіло жінки. Поряд поліцейська машина. Місце аварії огородили біло-червоною стрічкою. Рух машин регулюють поліцейські, на місці працюють слідчі. Ось що розповіли свідки аварії, з якими поспілкувалась наша знімальна група. Машина їхала на зелений, і їй переходити можна на зелений. Вона, напевно, поспішила, і от він її причепом зачепив. Напевно, один не бачив, куди йшов, а інший не бачив, куди їхав. Я тут їхав повз, мені аж погано стало. Водій вантажівки каже, їхав в Кропивницький з Кривого Рогу. На завантаження розповідає, як трапилася аварія. Скоріше всього, що вона мені попала в мертву зону, що я її не побачив. Да. Я на зелений їхав, все, ну, в грузових машин є мертва зона. І просто її можна не побачити людину, яка переходить. Аварія сталася о 12:45, каже начальник відділу слідчого управління Національної поліції в області. Водій вантажного автомобіля МАН 1974 року народження. При здійсненні повороту ліворуч не переконався в безпеці свого маневру і допустив наїзд на пішохода 50-60 років на вигляд, яка переходила проїзну частину зліва направо щодо напрямку руху вантажного автомобіля на дозволений зелений сигнал світлофора. В результаті наїзду пішохід загинув на місці пригоди. На даний час водій вантажного автомобіля затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинила смерть потерпілого. Якщо буде вона доведена, передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. Додає, водій ознак сп'яніння немає. Йому зробили експертизу. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. 10 людей захворіли на коронавірус за добу. Це 6 жінок, чоловік з Кропивницького, житель села Мар'янівка Маловицького району, житель села Червоний Яр Кропивницького району і житель Знам'янки. Одужали 9 людей, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Обстежили на COVID-19 за добу 217 людей. Всього в Кіровоградській області на коронавірус занедужали 790 людей. На цій карті ви бачите, скільки інфікованих у містах та районах області. Найбільше в Кропивницькому – 637. Одужали від коронавірусу 686 людей, померли – 45. Немає хворих в одному районі – Петрівському. Адаптивний карантин в Україні продовжили до листопада з 31 серпня. На 14 днів діє новий розподіл міст та районів за карантинними зонами за рівнем поширення коронавірусу. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні Держкомісії з питань надзвичайних ситуацій 27 серпня. Кіровоградська область знаходиться у зеленій зоні. Для території зеленої зони посилили обмеження. Зокрема, заборонили проведення дискотек та концертів, роботу нічних клубів та ресторанів з 24 до 7 години. 50 мільйонів гривень треба на добудову будинку на вулиці Юрія Коваленка в Кропивницькому. Про це розповів Суспільному голова житлово-будівельного кооперативу «Політ» Олександр Циба. Каже, припинили будівництво 7-поверхівки 25 років тому. У стані 70% готовності. З того часу 34 члени кооперативу, які вклали гроші в будівництво, чекають на свої квартири. Грошей для добудови у людей немає, шукають інвестора. Це 7-поверхова недобудова на вулиці Юрія Коваленка у Кропивницькому. Кропивничанин Петро Прохоренко каже, в будівництво вніс 120 тисяч гривень. На трикімнатну квартиру в цьому будинку чекає 27 років. Ми внесли 30% від стоїмості самого будинку. І потім ще доносили гроші. Будувати цей будинок почали у 1993 році за гроші членів кооперативу і державного кредиту. 30% кожна персона і ЖБК повинні були сплатити на момент початку будівництва, а все інше за рахунок пільгового кредиту державного будував. Була така організація «Добробут».
добробут. Значить, УКС міськ виконкому був контролюючою організацією і замовником. Потім сталося так, що добробут збанкрутував, розпався і розтворився. Додає, добудувати будинок пропонували міській владі. Будинок 84 квартири, а нас зараз залишилось 34. Ми кажемо, або у фонд обласний, обласної міськради, або в фонд міської ради. І кажемо, 50 квартир ми надаємо тільки за умови, що ви будинок добудуєте і візьмете 50 квартир на потреби міста. Нині територія навколо недобудови не огороджена. Входи на перший поверх відкриті. Кропивничанин Олег Тіпа живе у будинку поряд. Кожного вечора ми, гуляючи у дворі, можемо спостерігати, як діти вилазять на самий верх. Вона не огороджена, доступ до неї був абсолютно вільний. Вже було декілька випадків, коли і діти і падали, і були випадки, коли викликали поліцію. Вільний доступ до недобудови є порушенням з боку власників, говорить Антон Кирилов. Власники даної будівлі являються житлово-будівельний кооператив «Політ». Ми неодноразово їх викликали на робочу групу, і тільки на засідання вони з'явилися. На кожному їх запрошуємо, і конкретної дати, коли тут буде огородження, чи будуть якісь кроки щодо огородження цієї будівлі, поки нам невідомо. Недобудова небезпечна, каже начальник управління з надзвичайних ситуацій. Всім керівникам недобудов був поставлений термін до закінчення третього кварталу надати конкретні пропозиції міській раді міста Кропивницького щодо бачення та перспективи виходу із того стану, в якому знаходиться незавершене будівництво. Голова кооперативу Олександр Циба вважає, за обмеження доступу до недобудови відповідає міська рада. Це, що знаходиться на землі міста Кіровограда, управління капітального будівництва міста відповідає. От як вони нам його передадуть по акту з відновленням робіт, все, тоді ми відповідаємо. Ми не є власниками, ми тільки мали, як вам сказати, нещастя вложити кошти. Начальник управління капітального будівництва Сергій Білокінь говорить, нині за недобудову відповідає власник. На об'єкт незавершеного будівництва вся відповідальність на балансоутримувачі. На даний час це ЖБК «Політ». Каже, умови добудови цього будинку готові обговорювати. Для цього необхідно розглянути проєктно-кошторисну документацію. Взагалі, під час відповіді на звернення голови «Політ» кооперативу, ми написали їм перелік документів, з якими необхідно звернутися до міської ради. Є готовий проєкт, який необхідно трохи відкоригувати, є відповідна земельна ділянка, є відповідні технічні умови на підключення до інженерних мереж. Додає, досі документи до міськради житлово-будівельний кооператив «Політ» не надав. Олена Жикалова, Олександр Донцов, новини на Суспільному, Кропивницький. Нагадаю, 14 січня у недобудові на вулиці Юрія Коваленка 19-річний хлопець впав в шахту ліфта. За словами начальника міського управління з надзвичайних ситуацій Сергія Коваленка, з 1995 року долю будівлі вирішують у судах. Керівники кооперативу, вкладника у будівництво змінюються кожні 3 місяці. Ось що говорив Сергій Коваленко про цю ситуацію 15 січня. Об'єкт, да, цей проблематичний з 1995 року. Жителі нашого міста, а це житлово-будівельні, які війшли в об'єдналися в житлово-будівельний кооператив «Авіатор», потім він став «Надія» і «Політ», в складчину за допомогою тоді державної підтримки приймали участь у будівництві багатоквартирного житлового будинку. Між собою у них іде така міждусобна війна. 4 кисневі концентратори передали в обласну лікарню Кропивницького. Вартість обладнання – 188 тисяч гривень. Ці гроші виграли представники громадської організації «Захисників вітчизни» «Бойове братерство» під час участі в конкурсі «Людяність і взаємодопомога» від Міжнародного фонду «Відродження», розповів співавтор проєкту Анатолій Компанієць.
Ці 4 кисневі концентратори привезли до будівлі обласної лікарні. Вартість одного такого концентратору китайського виробництва – 47 тисяч гривень. Кропивничанин Анатолій Компанії захворів на коронавірус наприкінці березня. Розповідає, тоді лікувався в центральній міській лікарні. Мене відправили в реанімацію. В реанімації стаціонарно я дихав киснем. Після двох діб реанімації мене перевели до ізоляційного боксу, де мені потрібно було дихати іменно от киснем з кисневого концентратора. Але як на жаль, було, він уже був застарілий такий, він мог працювати час відпочивати. Каже, під час лікування виникла ідея допомогти хворим на коронавірус. Разом з Оксаною Компанії та Анною Макадою розробили проєкт. Звернулися до Міжнародного фонду відродження. Ми написали проєкт, який назвали «Оксиген – це життя». Ми захищали його, відстоювали, отримали кошти. І закупили зразу кисневі концентратори. Співавторка проєкту Анна Макада пояснює, чому вирішили передати ці кисневі концентратори обласній лікарні. Тому що вона головна лікарня, яка лікує людей від пандемії ковіду, вірус 19. 4 концентратори передають головній лікарці обласної лікарні. Ми є лікарнею першої хвилі по лікуванню коронавірусної інфекції. У нас є інфекційне відділення, яке на сьогоднішній день забезпечений киснем десь відсотків на 30-40. Да? І концентраторів у нас в інфекційному відділенні аж 2. Тому це величезне підспор'я, да? Тому що 4 такі машини зараз підуть працювати в інфекційне відділення. Директор обласного департаменту охорони здоров'я пояснює, скільки кисневих концентраторів потрібні лікарням області. Загалом в області 117 кисневих концентраторів, які використовуються для такого виду допомоги. Але ми помітили, що пацієнти краще одужують, коли отримують без ШВЛу кисень у умовах кисневого концентратора. На сьогоднішній день потреба в області є близько 23 кисневих концентраторів для того, щоб забезпечити повну потужність на випадок повної завантаженості госпітальних баз. За словами головної лікарки обласної лікарні Лариси Андрієвої, сьогодні кисневі концентратори встановлять в інфекційному відділенні. Каже, нині там лікують 4 людей з коронавірусом. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Міжнародний фонд відродження створили 30 років тому. Регіональні представництва фонду знаходяться в понад 30 країнах світу. Виконавчий директор фонду в Україні Олександр Сушко розповів, профінансували понад 9,5 тисяч проєктів. Вони направлені на боротьбу з корупцією, просування цінностей відкритого суспільства, прозорого використання коштів у медичній сфері. На проєкти витратили понад 310 мільйонів доларів. Виставку виборчого трешу презентували в Кропивницькому. Слово «треш» у перекладі з англійської означає «сміття». Серед експонатів – гречка, одяг, вживані речі, шкільне приладдя та агітаційні матеріали від колишніх учасників виборів. Такі зразки політичної агітації зібрані за часи Незалежної України. У Кропивницькому музеї виборчого трешу презентують вперше. Співорганізаторами проєкту є рух «Чесно» і «Суспільне». Речі музею виборчого трешу розмістили на другому поверсі Кропивницької філії Суспільного. Тут сотні екземплярів політичної агітації на футболках, шапках, щоденниках. Комунікаційниця руху «Чесно» показує апарат для вимірювання тиску. Наводить приклад непрямого підкупу виборців. Такий тонометр від імені тоді депутата-мажоритарника нам передала наша читачка, літня пані. Тут є прізвище та ім'я політика, який, власне, зробив подарунок, або хтось від його імені зробив такий подарунок. Причому як на сумочці, так на самій металевій частині цього тонометра є побажання довгого життя і довгого, це співзвучно з прізвищем дарувальника. Замість того, аби, коли вони мають владу і повноваження вирішувати проблеми медицини системно, аби розпоряджатися бюджетом належним чином, їм простіше перед виборами роздати подарунки. Подарунки обов'язково мають містити ім'я та прізвище, аби виборці не забули потім, за кого поставити галочку у бюлетені. І їм простіше роздати такі подарунки, і це фактично плата за доступ до влади. Ось таким шкільним приладдям, каже, агітували батьків та вчителів у садках та школах. Приходять політики часто не з порожніми руками, а з різними подарунками. В нас збереглися ще зошити, лінійки та олівці, різне шкільне приладдя з початку нульових. І дуже часто на цих подарунках політики люблять використовувати власне ім'я і власне фото. Розповідає, ось цей вживаний одяг у колекції музею є прикладом невдалої агітації. Це історія, яка трапилась 2 роки тому у селищі Гатне на Київщині. Там до
приміщення селищної ради від імені благодійного фонду, який знову ж таки містить ім'я та прізвище політика прямо у своїй назві, привезли вживані речі і запропонували людям розбирати ці речі. Кропивничанка Аміна Козин розглядає виставку. Дуже цікаво було відвідати таку виставку, такий музей, щоб дізнатися більше, яким чином кандидати робили так, щоб вони були більш впізнаваними, щоб за них голосували на різних виборах. Особисто я пам'ятаю з дитячих шкільних років про такі заохочення, що були щоденники і кепки. Виставку предметів, які зібрали у музеї виборчого трешу, важливо побачити перед місцевими виборами, які відбудуться 25 жовтня, говорить співорганізаторка виставки. Пересічні громадяни, які мають побачити, і я маю надію все ж таки замислитися над тим, що вибори – це не про те, як до вас ставиться в період передвиборчої кампанії той чи інший кандидат. Це не про подарунки, це не про якісь обіцянки, це про програму, це про те, чому ця людина виступає як гарант ваших інтересів в тій чи іншій раді. Виставка виборчого трешу діятиме до 28 вересня. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. Громадська організація «Рух Чесно» існує з 2011 року. Вона контролює роботу парламенту і місцевих рад, політичні фінанси та виборчий процес, втілює в життя освітні проекти. Картини кропивничанки Ольги Краснопольської презентували в Кропивницькому. На виставці представили півсотні картин художниці. На їх створення витратила 3 роки, розповіла Суспільному авторка робіт. Організували виставку в художньому меморіальному музеї імені Олександра Осьмьоркіна. Назва виставки – «Півголови», каже художниця Ольга Краснопольська. Ми знаходимося з вами біля інсталяції, з якої все і почалося. Це обробовка для навчання рисунку. Вона стояла в мене вдома і випадково впала. Впала і розкололася на 2 голови. І ось саме ця подія надихнула мене на створення цієї виставки. Я подумала, що це якраз про мене. Півголови, як у кожної людини мистецтва, в мене, мабуть, немає. Тому ось ця ідея півголови, ось вона тут. З однієї сторони тут сміття, яке і не тільки в творчій голові є, в голові будь-якого художника, а з іншої сторони – наше мистецтво. Цю картину художниця присвятила своєму батьку. Картина – це присвята моєму батькові, картина про сенс буття. Будинок, дерево, людина. Про те, що все колись закінчується і засипає наші спогади піском. Ця картина має назву «Спогад». Оце спогад про весняне поле і про ластівок, які літали над цим полем. На виставці є картини міських пейзажів та квіткові натюрморти, написані олією, акрилом та гуашю. Відвідувачка виставки Вікторія Пухинда показує, найбільше сподобалась ця картина вечір. Настроєм, що це спокій, вечір вже, кінець дня робочого. Відвідувачі і працівники музею дотримуються правил карантину, каже Андрій Надєждін. Стіл на вході, от, ви можете продезінфікувати руки, підлога, вона вся розмічена от, розміткою для того, щоб дотримувати. Триватиме виставка «Півголови» до кінця вересня. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. На цю годину у мене все. Слідкуйте за новинами на нашому сайті за посиланням «Суспільне Кропивницький», а також на цифрових платформах YouTube, Facebook, Telegram, Instagram. І чекайте нас кожного дня в ефірі наживо о 17:00, 19:00 та 20:30. Дякую, що дивилися. На все добре.